Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. Я думаю, що немає особи, яка б в житті не відчула, що таке страх, фобії, якийсь буває навіть інколи стан відчаю. І, на жаль, настав такий час, коли все це відбувається частіше і навіть в людей молодшого віку. В медицині це не є стан, який невиліковний, але для того, щоб усвідомити, що це таке, і розповісти вам, де і хто, як може надати допомогу при такому стані, ми сьогодні в студію запросили головного психотерапевта Департаменту охорони здоров'я Лілю Степанівну Брухнову. Доброго здоров'я, Лілю Степанівна. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що це таке в людей, що таке фобія? Зрозуміли. Дякую. Тривожно-фобічні розлади насправді досить поширені. Основним симптомом, який спостерігається при цьому, є тривога. Вона буває різна. Буває, звичайно, локалізована, ізольована, а буває досить генералізована, дифузна по своєму характеру. Якщо говорити про ті фобії, які ми маємо, то вони є досить різними. Напевне, досить часто люди зустрічаються з тим, коли людина боїться покинути свій дім, залишитися одна, вийти в простір, в соціум, між люди. Це називається агорафобія. Досить часто зустрічається, це така певна група фобій. Люди, як правило, при цьому мають виражену тривогу, але вони стараються уникати тих обставин, за яких вона буде виникати. І вони себе будуть почувати дискомфортно. Чому? Вони, як правило, біля себе залишають когось з рідних, з близьких, щоб з ними постійно знаходився вдома. І стараються в їхньому супроводі тільки покидати домівку, виходити в місто, на вулицю, пересуватися з одного місця в інше. І тому вони таким чином трошечки зменшують той градус тривоги. А є, наприклад, такі фобії, які ми називаємо соціальними фобіями. Тобто, коли людина боїться привернути увагу іншого собі подібного суб'єкта. Що це таке? Ну, напевне, як я сказала, то це досить складно, але виступи публічні, харчування перед іншими людьми в компанії, зустріч з незнайомими людьми. Ці люди відчувають певну соціальну фобію. Лілія Степанівна, зараз таких осіб більше, таких пацієнтів в силу соціальних негараздів, скажімо так, більше чи ні, на вашу думку? Так, їх насправді багато. Не всі вони доходять до нас як до спеціалістів. Так, я зараз попробую звернути вашу увагу на симптоматику, і ви зрозумієте, чому вони не приходять до нас. Первинно, що спостерігається, це тремор. Тремор може бути як локалізований китиць рук, так і може бути у всьому тілі. Перепади артеріального тиску, серцебиття, тахікардія, може бути відчуття тошноти, навіть до блювоти, мимовільний сечопуск. Людина не може подивитися на цю всю симптоматику загалом. Ну і вона, як правило, спостерігається ізольована. Один або два симптоми. Звертаються до лікарів, але інших спеціальностей. Правильно, соматичного профілю. Якщо ми говоримо про явища, які пов'язані з шлунково-кишковим трактом, вони йдуть до гастроентеролога, до терапевта. Якщо ми маємо серцебиття та тахікардію, це є пацієнти кардіологічного профілю. І тому до нас вони дуже часто приходять уже запущених формах. І в цьому плані ми тісно співпрацюємо з спеціалістами інших профілів, щоб вони все-таки скеровували до нас на консультації. Лілія Степанівна, я попрошу показати нам сюжет, ми його прокоментуємо, це буде цікавіше глядачам, і нам прокоментувати теж дуже важливо його. Будь ласка, покажіть сюжет. Як часто ви потрапляєте під дію негативних емоцій, суму, тривоги? То в житті буває часто, часто, зараз, в теперішній час часто. Ну, постійно, в принципі. Ну, та не часто так вроді, так нормально все.
Ще вийшов спокійно на роботі, ще на пенсію оформляюсь, поки все добре. Я оптимістка за характером, тому, ну, але деколи буває. Особливо це пов'язано з погодними умовами. Зазвичай, коли така погода дощова, таке затягнуте небо, немає сонечка, то завжди така настрій трошки погіршується. Але зазвичай треба завжди всьому шукати позитив, більше посміхатися. І бачите, як гарна сонячна погода, хоч і холодно, але сьогодні чудовий день. Як часто ви потрапляєте під дію негативних емоцій? Ну, як коли. Це залежить від різних обставин. Як вони впливають на ваше здоров'я, життя? Ну, засмучуюсь, голова може боліти. Особливо зимою туди. Чому зима? Зима одно, ні, зима. Ну, депресія. А життя така вже тут, що не будеш сумувати. Хорошо, що у нас ще осталось щось таке, що ми коли-то раніше купили. А зараз людям як жити? На пенсію, на молодежі. Не будеш сумувати? А війна йде. Йдеш тут, вроді, в місті, радуєшся, а знайомі в Донбасі плачуть. Все, і настроєння нету. Проблеми, якби, які в нашій державі існують, призводять до того, що заганяють депресію повністю. Я оптиміст по натурі, тому в мене немає проблем в цьому тижні. Ну, часто буває, бо все в житті так йде, що все роздратовує. Транспорт зайшов, дуже давка велика, роздратувався. Чи хтось накрутив, чи щось сказав таке. Я не беру це до серця і не до уваги навіть не беру. Це ваші ліки такі? Так, да, це мої ліки. А я вам скажу друге. Якщо своїм горем ділися з ким-то, то наоборот починають злорадствувати. А так собі, сам собі пережив це діло і все. Ну, так, ви знаєте, радості мало чого, бо ну, всі так, як то кажуть, виживають, правильно? Ну, що ще більше можу сказати? Да надіятися на краще, що нам ще лишається робити, правильно? Як часто у вашому житті бувають негативні емоції? Сум, тривога? Постійно. От постійно. Ви знаєте, от тільки перенесла інфаркт. Півроку, 5 місяців тому. Сказали, що надають допомогу в департаменті, вон в приймальних. Знаєте, куди ту допомогу? Скільки можна вже придумувати колесо? Да візьміть зарубіжну, от як за рубежом платить людина страховку і її лікують. Попала я в лікарню, кажуть сину, є гроші? Будемо лічити, нема грошей, не будемо лікувати. Як ви думаєте? От вам негативні емоції. А я все життя проробила інвалід другої групи. От такі мої емоції. Що я вам розкажу, що я сумую і переживаю? Нема в вашому житті цих почуттів? Є все. Від тої обстановки. А де шукаєте вихід? Нігде, де я його знайду. Хто мені його дасть, той вихід. Як я собі сама його не создам. Що робити, щоб якось настрій підняти? Ой, нічого не роблю, плачу. Я чим рятуюся? Ну, живу в надії. Щоб мені було спокійніше, уговарюю себе. Ну, так. Сам так. Собі психолог? Так. Да. Да. Які поради дасте людям, котрі от дуже вразливі? Дуже здержувати свої емоції і думати спочатку головою, а потім язиком і всім остальним. Тобто не брати близько до серця? Ні, ні. Іначе може себе погубити. Ні тих людей, на яких емоції виливаються, а прежде всього розрушається сам чоловік. Тобто уникати таких дратівливих емоційних людей? Так, обов'язково. Шоколад, кава. До лікарів не зверталися? Ні. Вважаєте, це справа самої людини? Так. Треба такого лягти, полежати, подумати. Тільки робота і гарні друзі, абсолютно. Ніякого суму. Я сам по себе по этому оптимист. Вот, поэтому, как говорится, смотрю реально на эти вещи. Если все брать вот сюда, то ничего не останется уже. И так ничего не осталось. Все вистачає в житті. Ну, стараюсь більше позитиву пускати. Негатив. І де шукаєте цей позитив? В сім'ї, в роботі, друзів. Є старий, гарно перевірений спосіб. Це є книжка
бо телевізор, від нього ще більше депресія. Саме краще в інтернеті якийсь улюблений фільм подивитися, без реклами, без нічого, без негативщини. Ну і книжка всі емоції негативні знімає. І хороший тил – це сім'я. Степане, ви почули теж в сюжеті, що основною проблемою все-таки соціальні проблеми приводять до таких негативних наслідків, впливу на нервову систему. Але ще є дуже важлива от сюжетом інформація – вік, вікова структура людей, яких вражають ці стани. Вона є? Вона відрізняється чи ні? Так. Якщо говорити про сюжет і дещо його пробувати проаналізувати, то дуже часто ми стикалися в сюжеті із ситуаційною тривогою. Тобто це та тривога, яка пов'язана з певною ситуацією. І люди, які по натурі є оптимісти, вони легше виходять з тих складних ситуацій. І насправді це так і є, тому що є різні типи особистості. Якщо особистість сильна, не схильна до депресивних станів, до таких сумів, зниженого настрою, вона легше адаптується, і ті адаптаційні механізми в організмі зроблять свою справу. І вони цю людину винесуть на ту річку хорошого настрою, веселощів і радощів. Мене вразила та жінка, яка після інфаркту міокарда пролікована. Таких людей досить часто ми консультуємо в себе в закладі. І я раджу людям, які перенесли важкі захворювання, а саме, які пов'язані з серцево-судинною патологією, інфаркт міокарда, аритмії, онкологічні захворювання, цереброваскулярна патологія, це гострі порушення мозгового кровообігу, звертатися на консультацію до психотерапевта, психолога, психіатра. В нас в закладі, в психоневрологічному диспансері, ми надаємо ці консультації. Адже в людини, як ми бачили, знижений настрій, також відмічається порушення сну, тривога, постійні переживання, які можуть привести до тих же самих перепадів артеріального тиску і в подальшому порушення серцевих. Степана, а прийом таких пацієнтів здійснюється тільки в місті Хмельницькому чи ще є інші території області, де можуть звернутися подоляни? Насправді ми маємо досить гарно розгалужену мережу районних психіатрів у всіх районних центрах Хмельницької області при центральних районних лікарнях. І наш Хмельницький обласний психоневрологічний диспансер, який працює по Кам'янецькій 99. А в часи роботи це тільки зранку, так? З 8 до 16.15. Важливо знати. Так. У нас ми неодноразово наголошували на тому, що у нас є телефон гарячої лінії, по якому людина може з нами зв'язатися навіть по телефону. Ми можемо приїхати додому, адже не всі люди мають змогу пересуватися в межах навіть міста, або живуть усамітнено, і потрібно тоді виїжджати додому, їх оглядати. Пане, щодо лікарських засобів, які використовуються для надання допомоги таким пацієнтам. Це призначає тільки лікар? Так. Тільки лікар. Я на цьому ще раз наголошую, що рекомендації щодо лікувального процесу повинен визначати тільки лікуючий лікар. Жодним чином не приймати самостійно. Я вірю в те, що в нас в аптеках працюють досвідчені провізори і фармацевти. Але порада може бути після того, як уже виставлений діагноз. От поки діагноз не виставлений і не призначено відповідне лікування, мені здається, жодним чином не потрібно звертатися в аптечну мережу і займатися самолікуванням. Лістопене, дуже часто це один з міфів про лікування таких станів, про те, що виробляється залежність від цих ліків. І наскільки, на вашу думку, лікування, травами, наприклад, є ефективним, і по терміну, що можна приймати і коли, на вашу думку, що робити пацієнту? Залежить від психічного стану людини. Якщо це тривожний стан, як ми з вами говорили раніше, ситуаційний, обумовлений певною ситуацією, в людини досить хороші адаптаційні ресурси,
то можна і фітотерапію застосувати. Але вона також повинна бути дозована в міру. Тому це фітотерапія? Ліки, які куплені в аптеці, так? Ліки, які куплені в аптеці. В якому разі не на ринку трави. Безумовно. Різні трав'яні збори, які також застосовуються нами. Не потрібно зразу переходити до потужних антидепресантів, а тим більше транквілізаторів, які людина може зразу десь почати приймати. А все повинно бути поступово. Як це визначить ваш лікуючий лікар? Ще раз наголошую. Досить часто наші пацієнти звертаються не до спеціалістів, або приходять в аптечну мережу, і коли в них порушений сон, з'являється тривога, вони не можуть заснути, і вони починають із препаратів, які покращують сон. Ні в якому разі цього не можна допускати. Сон, порушення сну – це є один із симптомів захворювання. А от яке захворювання визначає лікар-спеціаліст. Лісті пана, а оточуючи, от члени родини, колективу, грає роль для того, щоб подолати цей стан, підтримка людей, на вашу думку? А як же? Сім'я, як говорив один із наших виступаючих в сюжеті, він де знаходить натхнення? В сім'ї, в родині, в друзях, в колегах. Це насправді дуже важливо для того, щоб наші пацієнти швидше одужували і їх стан покращувався. Вони поверталися в соціум, були повноцінними членами нашого суспільства. І їхня активність при цьому не падала. Сім'я – це саме основне. Лісь Панаш, давайте ще подивимося один сюжет і теж його прокоментуємо. Будь ласка, покажіть нам сюжет. Серед продуктів, які допомагають рятуватися від депресії, на першому місці риба. Вона багата на жирні кислоти омега-3, які незамінимі для всього організму. Поряд з корисними мікроелементами риба містить вітаміни D і B6, які підвищують імунітет, а заодно і настрій. Риба в поєднанні з овочами – прекрасна здорова вечеря для шлунку і гарного настрою. Шоколад. Потішити себе шматочком солоденького – найперший засіб у боротьбі з сумними думками. Дієтологи нагадують, не варто зловживати, а також краще їсти його на сніданок, щоб ця смакота не додавала вам зайвих кілограмів. Окрім того, у какао-бобах є кофеїн, тому така пізня вечеря завадить вам заснути. Апельсини, мандарини, буряк, морква, гарбуз, болгарський перець – одним словом, усе червоне. Ці яскраві овочі та фрукти не лише милують око, а й додадуть організму сили, бадьорості та наснаги. В мандаринах багато вітаміну С, а також серотоніну – гормону радості. У овочах і фруктах є речовини, що поліпшують кровообіг у мозку, запобігають мозковим катастрофам. Морепродукти, креветки та раки збагатять організм йодом, який необхідний для переробки корисних речовин. Йод поліпшує роботу мозку. Прянощі. У чашечку кави чи какао додайте кардамон, бадьян, мускатний горіх, корицю. Їх приємний аромат зігріє і додасть натхнення. Щоправда, є одне застереження – щіпки приправи буде цілком достатньо. Банани – джерело вітаміну B6. Які рекомендують у боротьбі з депресією та хронічною втомою. До того ж, цей фрукт містить спеціальний алкалоїд – речовину, яка пробуджує у нас відчуття ейфорії. Бобові не лише наситять шлунок, а й чудові помічники у боротьбі зі стресами. Вони позитивно впливають на функцію нервової системи. У цьому переліку також незамінна роль яєць. Вони допомагають долати стрес, втому, поганий настрій. А все тому, що у яйцях багато жирних кислот, вітамінів А, Д, Е і незамінимої амінокислоти триптофану. Почніть день із канапок, на яких милуватиме око авокадо. Цей заморський фрукт містить багато калію і мало натрію, що допоможе нам врегулювати кров'яний тиск. Затяжна депресія якраз і спричиняє мозкові катастрофи, інфаркти та інсульти. В цьому плані корисні також спаржа і брокколі. Ці овочі не лише нормалізують тиск, а й корисні для жіночого здоров'я завдяки значному вмісту фолієвої кислоти. Цю ж кислоту містить і темний рис, а також вітаміни B1 і B6, які допомагають боротися із хандрою. Вуглеводи, що швидко перетравлюються в організмі, провокують перепади настрою. Тому булочки, білий хліб та пластівці варто замінити на каші, гречану і вівсяну. До них можна додати горішки.
Вони так само багаті на жирні кислоти омега-3, як і риба. Запобігають відчуттю тривоги. Лідія Степанівна, на вашу думку, як фахівця, наскільки продукти харчування впливають на діяльність нервової системи і, безумовно, на виникнення таких фобій? Є якийсь зв'язок прямий, чи все-таки його немає? Так, ну, ми тільки що з вами переглядали спільно сюжет і бачили різноманіття барв, правда? Так. Всі барви веселки. Вони нам око досить милують і, відповідно, так само і покращують наш настрій. Це безперечно. Я би хотіла сказати, що вживаючи рибу, вживаючи м'ясо, і біля цього ми повинні обов'язково з вами вживати зелень, овочі, тому що вони багаті вітамінами групи В, а ці овочі діють замість них, і нам не потрібно робити ніяких ін'єкцій. Так. А це в організмі покращує всі окисновідновні процеси, які проходять. Ну і давайте не забувати, що ці всі продукти досить багаті на різні енергетичні, такі мають енергетичний запас, який дає нашому організму силу працювати, і щоб у нас не було перепадів настрою, щоб у нас не було астенії, виснаження. От ми з вами забули про хронічну втому. Адже велика кількість людей на сьогодні є трудоголіками. Вони працюють, виснажуються на роботі. Я би хотіла наголосити, що велику роль грає в нашому житті гігієна. Гігієна роботи, гігієна відпочинку. Ми повинні розуміти, що наш день повинен бути чітко спланований, де повинен бути відпочинок обов'язково включений. Тому що, якщо ми будемо з вами працювати і при цьому не робити короткі перерви на відпочинок, то ми дуже швидко виснажимося. І через 2-3 дні наша працездатність знизиться. Коли знизиться... Це повним сон, що являється. Коли не менше 8 годин. Коли знизиться працездатність, що ми будемо мати? Ми будемо роздратовані, ми будемо нервові, ми будемо виснажені. Нас буде все кругом дратувати. Ми не будемо справлятися зі своєю роботою. І тоді з'явиться та сама ж тривога, з якої ми з вами починали, яка нам що дасть? І порушення сну, порушення артеріального тиску. Організм дасть збій. Ще диспансерний нагляд. Це таке принципове питання для багатьох подолян, тому що всі вважають, що прийти в психдиспансер, це ж обов'язково візьмуть на облік. Бере таких пацієнтів на облік психдиспансер, і чим це загрожує людині, яка лікувалась? Заберуть водійське посвідчення, чи це все зовсім не так? Будь ласка. Саме найбільше, хто людині може нашкодити, це сама людина. Адже вона, не усвідомлюючи те, що в неї є певні психічні розлади, і не звертаючись до спеціаліста, робить свій стан запущеним і робить його певну хронізацію. І тому вона буде далі мати порушені соціальні зв'язки і певну соціальну дезадаптацію. Насправді, в Україні на сьогодні немає інквізиційної психіатрії. Ми працюємо в правовому руслі. Ми, звичайно, коли людина до нас приходить, ми повинні виконати певні процедури. Тому що людина, як звернеться до нас на наступний раз, ми повинні бачити, з чим ця людина приходила, що їй було рекомендовано, і в подальшому прослідковувати її психічний стан до повного одужання. Нехай не турбує людей те, що вони звернулися до нас, і вони можуть попасти на облік. Диспансерний облік здійснюється тільки за тими пацієнтами, які можуть скоїти суспільно небезпечні діяння, або хвороба вже в такому стані, яка потребує регулярного спостереження та лікування. Всі решта пацієнти у нас перебувають просто під наглядом, вони приходять до нас періодично. Ми спостерігаємо за їхнім психічним станом. І коли людина хоче отримати довідку для ведення того чи іншого виду діяльності, ми її з радістю даємо, впевнившись, що людина не має ознак психічного захворювання. Лідія Степанівна, я дякую вам за участь в програмі. І це абсолютно щира подяка не тільки від телекомпанії, а й від всіх подолян. Я вважаю, що ми сьогодні трошечки змінили свідомість людей, які в силу різних життєвих обставин потребують такої допомоги. Ця допомога має бути висококваліфікованою і тільки спеціалістом.
І все те, що ви сказали про лікування, про доступність цього лікування на території області, я думаю, що це приємна новина. Якщо хтось не знає з Подолян, то знайте, що лікар-психіатр приймає в кожному районному центрі, і це завжди висококваліфіковані спеціалісти, які нададуть адекватну допомогу. І ще дуже важлива справа. Не бійтесь звертатись в диспансер, тому що цей облік, про який дуже часто говорять, ну, так, серед простих людей, він не несе ніякої загрози. Ніхто не буде відбирати водійське посвідчення. Все нормально. Це нормальна медична практика. Вона в світі розповсюджена і вона тільки набирає оберти в нас. Тобто ми вже знаємо, що, ну, на жаль, так сталося, що без допомоги психіатра, психотерапевта в суспільстві не може бути організована нормальна медична допомога. Ще раз дякую вам за участь в програмі. А вам, шановні подоляни, доброго здоров'я і до нових зустрічей в каналі «Поділля Центр».